Святковий затишок прямісінько з порога. В Івано-Франківську стартував конкурс на найкраще новорічно-різдвяне оформлення центрального входу до навчального закладу. Жодних обмежень щодо стилю і форми дітлахам та педагогам не встановлювали. Головне, щоб атрибутика відповідала передусім духу та колориту українських свят. Ми будемо звертати увагу на те, чи використовувалися в оздобленні свята вироби ручної роботи, вироби учнів, вироби вчителів, а не куповані десь в магазині чи на базарі елементи новорічно-різдвяного оформлення. Це буде найголовніше. Оглядини новорічно-різдвяного декору журі розпочало з гімназії номер 2. Тут педагогів зустріли музичним подарунком від колективу «Галичани». Паперові сніжинки, саморобні іграшки на ялинку і навіть сніговик, для виготовлення якого використали пластикову тару. Гімназисти кажуть, фасад прикрашали впродовж тижня цілим колективом закладу. Ми хотіли, щоб це був такий, знаєте, дух Різдва, щоб кожен міг почути його, відчути і доторкнутися до нього. Конкурсна комісія оцінюватиме святкові фасади шкіл до 25 грудня. Переможців нагороджуватимуть, ймовірно, вже після Нового року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.